Фракція «Фронту змін» у Дніпропетровській міській раді поповнила ще одним депутатом. До неї приєднався позапартійний депутат Вадим Гетьман. Під час сесії члени «Фронту змін» порушили актуальне для Дніпропетровська питання безпеки дітей та підлітків біля шкіл і навчальних закладів. На думку опозиціонерів, сьогодні влада не забезпечує вирішення цієї проблеми належним чином. Адже запропонована програма не профінансована. Лідер обласного осередку «Фронту змін» Андрій Павелко наполягає, вирішення цього питання – одне з першочергових завдань. Партійці «Фронту змін» кажуть, усі навчальні заклади повинні бути обладнані тривожними кнопками та камерами відеоспостереження. Вирішення цього питання партійці планують лобіювати і на обласному рівні. На сьогоднішній день власть не виконує своїх функцій і не забезпечує безпеку дітей в наших школах. Предложена програма по створенню безпечного середовища в школах для наших дітей не була профінансована ні на копійку. 1 сентября наші діти і наше молоде покоління прийде в школи, в вузи, і батьки, які відправляють своїх дітей в ці заведення, повинні бути впевнені в їх безпеці. Ми настоюємо на тому, щоб по ітогам першого полугодия, першого кварталу були внесены изменения в бюджет и профинансирована данная программа. Данная программа должна быть профинансирована на 100%. Я изучил программу «Фронта змін». Она близка по своему наполнению и созвучна с моими мыслями. Значит, мною принято решение войти во фракцию «Фронт змін». Программа мною изучена. Программа эта выполняется. Я думаю, что за этой партией будущее.